Зараз дуже багато уваги українських глядачів прикуто до ось цієї, до цього маршу справедливості, який затіяв Євген Пригожин. Ну і найбільше побоювань в російського керівництва, що через це посиплеться фронт, і що Вагнер доклав до цього максимальних зусиль. Навряд чи тим, що він пішов, він вже щось доклав, якихось зусиль, але чи помітили ви впродовж поточного тижня, який добігає кінця, якусь зміну тактики ворога, враховуючи, що готував ватажок ПВК? Ну, дивіться, на запорізькому напрямку, якби, Вагнера не є ударною силою і не стоять, зокрема, проти наших хлопців. Хай їм грець, хай вони всі здохнуть і згорять у пеклі. Стосовно нашого напрямку, ну, є у нас тактичні успіхи у наших побратимів, просування вперед, і ворог визнає втрату частини своїх позицій. Найголовніше, що можна відзначити, великий позитив, стоячи з тих перехоплень ворожих, які ми маємо можливість відслідковувати, вони не очікували, що наші хлопці так вправно будуть їх вибивати зі створених ними позицій, тому що тут окопувалися професіонали і робили це дуже довго. Тут такі хитромудрі всі ці окопно-траншейні і мінно-вибухові загородження, але потихеньку їх витискають, якби. Але знову ж таки, ми маємо розуміти, що навіть якийсь там елементарний окопчик зайняти іноді дається важкою ціною. А буває таке, що наші хлопці там займають позиції, грубо кажучи, зачищають посадку, а потім русня починає по тій посадці дронами камікадзе просто лупашити. Через це велика кількість хлопців з пораненнями і з контузіями. У росіян місцями можна теж, ну, як відзначити, рівень роботи наших хлопців паніка, бо вони, буває, навіть за звичайним броньовичком починають ганятися купою безпілотників і не можуть влучити по ньому. Є така ситуація. Так, а Костянтин, як би ви загалом зараз оцінили ці лінії оборони росіян? Ви вже трохи розповіли про окопи і окопчики, але зараз для багатьох залишається таким переконанням стійким, що там кілька ліній оборони, що там цілі системи окопів, тому що вони на це мали час. Що б ви сказали з того, що вже, можливо, змогли розкрити, побачити на власні очі? Чи справді це настільки професійно? Так, да, абсолютно правда, професійно, плюс вони весь цей рік не гаяли часу. Це там і бетонні, і земляні різні фортифікаційні споруди, хитромудрі там всі ці окопи, траншеї. І бувають такі у них опорні пункти, вони реально настільки грамотно збудовані, там все розкладено, як то треба і правильно, великі запаси БК. Якби, ну, видно, що там стоять кадрові військові з великим досвідом, не якісь там наспіх зібрані мобіки. Тобто, я ж кажу, через це і буває періодично повільне просування наших хлопців.